відповідь. Закарпаття вперше приєдналося до митного експерименту, який вже вдало працює в кількох областях України. Відтак 50% від перевиконання надходжень від митних платежів йтимуть до місцевих скарбниць. Згодом ці кошти, згідно законодавства, направлять на ремонт доріг. В минулому році ми підраховували, скільки би область могла отримати в цьому році. І так ми ставили в обласний бюджет, планували дохідну частину, звісно, видаткову. До такого перевиконання по рівню минулого року було 155 мільйонів. Будемо надіятися, що цифра буде більшою і перелік доріг вже практично сформовано. На сьогодні ми вже маємо поступлення цих коштів, оскільки вже є всі необхідні індикативні показники затверджені і відповідна постанова затвердила методику розрахунку цих індикативних показників, то на сьогодні вже поступило нам понад 10 мільйонів і сьогодні-завтра ми очікуємо ще близько 10 мільйонів. Тобто за перші три місяці 50% суми перевиконання митних платежів буде становити 20 549 тисяч гривень, які надійдуть до обласного бюджету. У департаменті фінансів звітують, цьогоріч місцеві бюджети наповнюються краще, ніж минулого року. Акцизний податок є другим за величиною, який наповнює їх. За три місяці поточного року завдяки цьому збору вже вдалося перевиконати план. Акцизного податку, який займає вже досить серйозну питому вагу і є другим після податку з доходів фізичних осіб, який наповнює нашу скарбницю місцевих бюджетів, то при плані на січень-березень поточного року майже 92 мільйони, ми отримали 126 мільйонів 646 тисяч. До минулого року це відсотка складає 129,3, до плану цього року 137,8%. Як зазначив Петро Лазар, цьогоріч у першому кварталі всі місцеві бюджети краю впорались із дефіцитом. Без заробітних плат та витрат на енергоносії в області не залишиться ніхто. Невелика затримка виплат чекає на освітян та медиків Міжгірщини та Воловеччини.